Всім вітання! Мене звати Гонзо Олена і я розповідаю про кіно та костюми в кіно. І сьогодні ми будемо розглядати костюми сімейки Адамс з серіалу «Венсдей» та з попередніх екранізацій про них. Родина Адамс з'явилася на сторінках журналу «Нью-Йоркер» у 1938 році. Першою з'явилась Мартіша, а згодом і всі інші персонажі. Їх намалював американський карикатурист Чарльз Адамс, який і дав їм власне прізвище. Любитель чорного гумору Чарльз Адамс, чиї перші ілюстрації з'явилися в журналах ще у 1932 році, створив понад 60 обкладинок для журналів та 1100 карикатур, десятки з яких були присвячені саме Адамсам, родині з насправді дуже здоровими сімейними цінностями, але через призму сатири. Виконавчий продюсер та режисер частини епізодів серіалу «Венсдей» Тім Бертон долучив до співпраці художницю по костюмах Колін Етвуд. Бертон та Етвуд зробили разом понад 10 фільмів, здається, їх було 13, серед яких, а вже ж, Едвард Руки-ножиці 1990 року, Марс атакує 1996 року, Аліса повертається в країну чудес 2010 року, Дамбо 2019 року та інші. Як казала Колін Етвуд, у них із Тімом дуже схожа естетика. Вони мінімалістичні щодо того, що має знаходитися у кімнаті. І в плані дизайну це правило також діє. Вона 4-разова номінантка на премію «Оскар», і ви ще могли бачити її костюми у таких фільмах, як «Маленькі жінки» 1994 року, «Чикаго» 2002 року, «Мемуари гейші» 2005 року, «Турист» 2010 року. Над костюмами до серіалу «Венсдей» також співпрацював із Едвуд Марк Сазерленд. Він на першому сезоні був, здається, асистентом, а у другому він же був співавтором. І його роботи ви могли бачити, якщо дивились фільми про Бонда. Він розробляв костюми для Бонда, зокрема у таких фільмах, як «007. Квант милосердя» 2008 року та «007. Казино Рояль» 2006 року. А ще він працював художником по костюмах, і тут сюрприз тієї ж Колін Етвуд, коли вони співпрацювали над фільмами «Фантастичні звірі. Злочини Гріндельвальда» 2018 року та «Фантастичні звірі. Таємниці Дамблдора» 2022 року. В одному з інтерв'ю Колін Етвуд казала, що вона передивилася всі екранізації про сімейку Адамс, перш ніж взятися за цей проект. А ще вона згадувала, що її дідусь у дитинстві випадково знав самого Чарльза Адамса. А ще вона казала, що її завжди інтригував стиль та поведінка персонажів тих давніх часів. І для неї цей проект був даниною поваги до Чарльза Адамса та інших людей, які згодом працювали над цими персонажами. Водночас це стало і цікавим досвідом для неї помістити цих персонажів у сучасний світ, де люди можуть зіткнутися з ними сьогодні. А я не можу не нагадати екранізації, де з'являлася сімейка Адамс, а саме вперше вони з'явилися у чорно-білому серіалі канала ABC з 1964 по 66 рік. Далі з'явився анімаційний сітком у 1973 році, а згодом і телевізійний фільм 1977 року. Але найкраще ми знаємо все ж таки екранізацію 1991 року, де Мартішу грає Анжеліка Х'юстон, а Венсдей – маленька Крістіна Річі. Увесь цей час ці персонажі з'являлися у культових образах, які ми так добре знаємо. А коли знімалася екранізація 1991 року, щоб оживити цих культових персонажів, художницею по костюмах тут стала Рут Майерс, яка згодом була номінована на Оскар за саме цю роботу.
Від обтислої сукні Мартіші, оздобленої чорним шовком, до візерунчатої суконьки для Венсди із комірцем у стилі Баррімор, Мейерс повністю розкрила жіночі образи сімейки Адамс, зробивши їх справжніми іконами поп-культури, якими надихалися як дизайнери, так і люди, що просто збиралися на Хеллоуін майже 3 десятиліття. Треба відзначити, що тоді Майерс не дивилася попередніх екранізацій і звертала увагу тільки на комікси. На відміну від Колін Етвуд, для неї її натхненням було виключно перше джерело. І, звичайно, ми звернемо увагу на те, як Етвуд віддає шану та робить певні підмігування костюмам з попередньої екранізації у відтворенні вже сучасних образів для всієї сімейки Адамсів. Треба відзначити, що перший сезон серіалу Венсди просто мав приголомшливий успіх, і він став одним з найпопулярніших, здається, ні, все-таки найпопулярнішим англомовним шоу усіх часів. І от 3 вересня вийшла друга частина другого сезону Венсди, і ми знову повернулися до цих всіх детективних історій. І якщо перший сезон заклав основи нового світу сімейки Адамсів, то другий розкриває як витівки всіх, хто знаходиться в Академії Невермор, так і особливості екстрасенсорних здібностей як Венсди, так і її однокласників. Для мене особисто це дуже цікава історія, розглянути якомога більше персонажів та їх костюмів, адже я великий фанат саме сімейки Адамсів. Для мене Мартіша, здається, один з найулюбленіших героїв взагалі, але я почну з Венсдей. І почнемо ми з самого початку, а саме з першого сезону цього серіалу, коли ми нарешті бачимо Венсди підлітком, яку відправляють до Академії Невермор, де навчаються й інші діти з надлюдськими екстрасенсорними здібностями. Ми дізнаємося, що там навчалися також і Гомес, і Мартіша, і взагалі цей сюжет являє собою інтерпретацію класичної історії про сімейку Адамсів. А вже ж це натякає на те, що вся команда, вся компанія Адамсів трошки застрягла у своїх вампірських вбраннях, і тому Етвуд хотіла модернізувати їх костюми і зробити щось на кшталт того, щоб носила б сучасна Венсди підліток. Єдине правило для Венсди у цьому серіалі щодо костюмів – це чорно-біла палітра, адже у дівчинки алергія на колір. Тому Етвуд і Сазерленд експериментували з поєднаннями різних фактур та візерунків. Етвуд хотілося, щоб вона виглядала, як інші діти, вона ходила по магазинам та займалася своїми справами. А вже ж вона була б трошки іншою, у неї був би інший підхід, переслідування іншої мети, навіщо вона б цим займалась би, але тим не менш вона б відповідала дітям свого віку. Цей серіал зображує Венсди як аутсайдера у сучасному світі. Коли ми бачимо її у першій сцені першого сезону серіалу Венсди, там вона з'являється в іншій школі, і на ній класична суконька із білим коміром, вона дещо нагадує ту сукню, яку надягала маленька Крістіна Річі в екранізації 91-го року. Майерс тоді розробила цю сукню з візерунком. До неї у всіх екранізаціях Венсди з'являлася в однотонному вбранні. Найчастіше це була чорна сукня із тим самим білим коміром, але вона додала тоді візерунок. Цей візерунок дуже важко розгледіти, але на кадрах видно, що це ніби такі хаотично розкидані палички.
вони здаються схожими на кості, але це не кості, це просто такий хаотичний візерунок. Згодом на балу у екранізації 91-го Венсдей з'являється в сукні, що дещо схожа на сукню матері, там є мережево. А на цій сукні теж з'являються візерунки, такі ніби завітки, а потім ще на Венсдей з'являється суконька, де зображені маленькі квіточки. У сукні на підлітку Венсдей у цьому серіалі Етвуд повторює також патерн на сукні, але ця сукня вже з патерном з черепушками та кісточками. Але щойно Венсдей потрапляє до Академії Невермор, як тут починається справжня творчість для художників по костюмах. Шкільна форма – це перше, що почала розробляти Колін Етвуд, адже на неї треба було затратити дуже мало часу. Вона почала розглядати тканини і разом з Тімом Бертоном вони обирали. Бертон сказав, що фіолетовий – це найкращий вибір, тому Етвуд пішла на фабрику та зробила велетенський шмат цієї тканини для того, щоб швиденько всім пошити цю форму. Ще на початку розробки костюмів для серіалу Венсдей Етвуд вирішила, що вона не буде використовувати біло-чорну смужку, тому що це фірмовий стиль самого Тіма Бертона. Натомість, враховуючи алергію Венсдей на колір, вона вирішила, що форма для Венсдей буде у сіро-чорну смужку. Вона сама її намалювала, і якщо придивитися, ми бачимо, що це не суцільні смужки, вони затінені та ніби притікають одна в одну. І коли Венсдей приїздить до академії, вона отримує форму для неї спеціально пошиту, і саме в цей момент вона перестає бути тією Венсдей, яку ми всі знаємо. Тканина була розписана вручну методом шовкографії. Етвуд відома тим, що вона дуже ретельно відноситься до обробки тканини перфоратором для того, щоб під час руху ці кольори перетікали ніби один в один, і насправді це дуже кропітлива робота. Подібний метод вона використовувала, коли вони з Тімом Бертоном працювали над фільмом «Сонна лощина» у 1999 року. Важливою деталлю щодо цієї форми також була сорочка для Колін Етвуд. Вона хотіла, щоб її комір дещо нагадував Тедді Боя 1960-х років в Британії. Вона насправді любить ці комірці, стічки закруглені, і тому ця сорочка на Венсдей – це вінтаж 1960-х років. Ну і а вже ж чорна спідниця, панчохи у вікторіанському стилі та важке взуття. Здається, це був Діор, взуття було схоже на Діор. Тим не менш, це все допомагало образу Венсдей домогтися значущості та виразності, і а вже ж допомагало їй рухатися, почувати себе дійсно цією Венсдей. Розробляючи весь інший гардероб Венсдей, Етвуд доволі щільно гралася і з текстурами, з відблиском, гралася з трикотажем і також з поєднанням білого та чорного. Ми бачимо іноді навіть візерунки, наприклад, одну з речей Етвуд знайшла у румунській Зарі. Все для того, щоб образ Венсдей був більш структурований та більш цікавий. Але вже ж ми пам'ятаємо, що саме культовою сукнею взагалі першого сезону стала сукня, в якій Венсдей танцювала свій вже відомий танець, і ця сукня була від Алая.
Цю сукню в одній з вітрин лондонських магазинів побачила Едвуд, коли вона шукала взагалі інші речі, але в голові постійно прокручувала, вона не мала навіть догадки, якою саме має бути ця сукня. Вона була прописана у сценарії, але вона не знала, чи її шити, чи переробляти якусь вінтажну річ. І коли вона побачила цю сукню, перше, на що вона звернула увагу, це на тканину, адже вона вже працювала із подібними тканинами для танцювальних номерів і знала, як чудово вона виглядає на камеру. Вона на той час знаходилася разом із асистенткою, і асистентка є доволі мініатюрною дівчиною, такою як Дженна Ортега, яка грає Венздей. Тож вони увійшли до магазину, вона попросила свою асистентку приміряти цю сукню. До речі, ця сукня не чорна, вона коричнева-чорна, що додає їй меншої чопорності. І ця сукня сіла на дівчину ідеально. Самій Дженні Ортезі також сподобалася ця сукня. Її треба було трошки переробити, додати більшого об'єму в районі цьому, там де плечі. І Едвуд трошки зробила нижчою саму сукню, але кардинально нічого не змінювала. Вона казала, що ця сукня трошки відрізняється від класики, від Алая, але це саме ця сукня, яка була потрібна. Вона також зауважувала, що іноді ти просто бачиш певну річ, і ти знаєш, що воно піде. І коли вона на репетиції бачила, як танцювала Ортега в ній, вона казала, що прям бачить народження зірки. Найскладнішим костюмом Едвуд вважала костюм, який надягає героїня для Кубку По, тому що у цих костюмах потрібно було бігати, потрібно було бути у воді, а було дуже холодно, і іноді під ці костюми потрібно було надягати ще й гідрокостюми, тому приходилося йти на певні незручні речі і якось віціювато поводитися із цим костюмом для того, щоб він виглядав бездоганно. А найулюбленішою річчю першого сезону, зокрема для Дженни Ортеги, був шолом, у якому вона сідає на мотоцикл і їде разом із своїм дядечком Фестером. Цей шолом був прописаний у сценарії, він виглядає як далматинець із цими вушками. І коли Едвуд розповідала про нього, вона казала, що вони експериментували з цими вушками, і це було дуже весело, і взагалі він вийшов ніби поцілунок від шефа. У другому сезоні Венздей залишається у своїй монохромній гамі, але тепер все трошки складніше, адже вона стала найпопулярнішим ізгоєм у кампусі. Окрім того, вона себе повністю віддає ролі підлітка-детектива, і тут у неї з'являється дуже круте пальто у стилі Шерлока Холмса. Здається, це було вінтажне пальто, як казала сама Ортега, дуже круте пальто 1960-х років. І, а вже ж, воно дуже подобалося художникам по костюмах. Одним помітним винятком з політики жодного гламуру Венздей є її сукня, в якій вона з'являється на гала-вечері 7-го епізоду. Але вона вписується в образ, тому що, як завжди, Венздей не дуже в захваті від того місця, де вона знаходиться. І це свого роду та сама сукня від Алая, але вже другого сезону. Мартіша допомагає комітету із збору коштів, чим вона дуже пишається. І тому, коли вона робить це свято, вона з нього робить щось неймовірне. І Едвуд, і Сазерленд казали, що коли вони почали розробляти цей проект, цей бал, вони якраз керувались питанням, як саме зробила б це Мартіша.
Етвуд надихалася Оскаром Вайлдом, а саме його гумором і дотепністю, коли створювала цей образ для Венздей. Вона казала, що це схоже на ніби чоловічий жилет, шитий на замовлення, але водночас він був поєднаний із сорочкою з чорного шовкового тюлю, а спідницю для цього наряду вона зробила більш пишною, щоб вона добре виглядала на фоні і всіх інших суконь. Також сама Ортега казала, що Венздей надає перевагу жіночності, але у неї є щось і від мужності, мускулінності, і вона дуже добре балансує із цією андрогінністю. Для естетики готичного стилю Венздей її перукар була натхненна поєднанням зачісок вікторіанської епохи та зачісок, які ми можемо бачити на показах від Dior. А британська поп-рок-зірка Сюзі Сью була натхненням для макіяжу Венздей. Марку Сазерленду та Колін Ествуд прийшлося доволі нелегко розробляти цей проєкт готичного балу з відсилкою до 18 століття. Ествуд казала, що їм потрібно було розробити, напевно, майже 1000 предметів одягу, але, на щастя, у їх відділі працювало близько 100 людей, тому вони з цим всім справилися. А Сазерленд розповідав, що коли вони нарешті одягли всіх 200 статистів та головних персонажів і побачили це все в декораціях, в правильному освітленні, з цим всім оздобленням і з гондолою у тому числі, він казав, що це був поістині дуже важливий та класний момент. Роль Мартіші у цьому серіалі грає Кетрін Зета-Джонс, і працювати з нею, за словами художниці по костюмах, було справжнім задоволенням. А вже ж тут є відсилки до Мартіші, яку грала Анжеліка Х'юстон у фільмі 1991 року. Тоді художниця по костюмах Майерс розробила близько 20 суконь для Мартіші Адамс, і, як вона казала, вона вважала цю сім'ю дуже вишуканою. У них навіть з режисером була ідея того, що ця сім'я є свого роду аристократами. Для Мерс було важливо зробити денну сукню, вечірню сукню, сукню для вечері для Мартіші. Ці всі сукні були одного і того ж силуету, але вранці ця сукня була доволі стриманою, вдень вона вже була екзотичнішою, а ввечері Мартіша перетворювалася на так званого павича, що був прикрашений чорним та вишуканим мереживом. Колін Етвуд розповідала, що коли вона почала розробляти гардероб Мартіші, вона хотіла його трохи оновити, зробивши більш сучасним. Для цього вона використовувала 3 матеріали, і першим була шкіра. Вона виглядала дуже ефектно, але занадто. Це не було схоже на Мартішу, і Етвуд хотіла зробити її силует більш м'якішим, тому вона використала шовк, а згодом вона використала джерсі, на якому і зупинилася для подальшого гардеробу самої Мартіші. Етвуд трошки поекспериментувала з вирізом сукні, пам'ятаючи про статуру Кетрін. Вона спеціально не використовувала V-подібний виріз, натомість експериментувала із технікою склеювання 2 тканин, коли вони надавали відчуття ніби переливчатості срібної та чорної тканини. А ще вона створила бокові розрізи, що візуально підняли фігуру Мартіші і надали її фігурі силует пісочного годинника. Підвіски Мартіші та Венздей були доволі кумедною деталлю. Справа в тому, що це англійські літери W та M, і по суті можна сказати, що це одна та сама літера, перевернутому у вигляді. І цей момент, як казала Етвуд, був доволі цікавою деталлю, як і багато інших, що візуально поєднували цих 2 персонажок.
У другому сезоні Мартіша з'являється в Академії Невермор не тільки в чорному, але й з вкрапленнями червоного кольору. У сім'ї трошки змінюється статус, адже Мартіша прибуває не просто в Невермор з дітьми, вона починає працювати тут у відділі із збору коштів. Коли художник-постановник Марк Скрутон додав червоний колір у декорації, Едвуд цим скористалася як підказкою, і вона почала ці вкраплення додавати в костюми Мартіші. Зокрема, в одному з нарядів ми бачимо, що червоне з'являється на її сукнях, а також на рукавах. Цікава пасхалка щодо художника-постановника та Мартіші. Коли вона приїздить до Невермора, вона заселяється у будинок, у якому дуже несподіваний декор у рожевих та жовтих тонах. Вони це осміюють, але насправді це пасхалка. Справа в тому, що серіал, який знімали у 64-му році про сімейку Адамсів, він був на чорно-білій плівці, але тоді використовували доволі контрастні та несподівані кольори для того, щоб вони на плівці виглядали органічно. І існує така, не знаю, це легенда, і цю фотографію розфарбували, чи насправді так було, але існує повір'я, що ці декорації якраз були у цих тонах, і якраз вони повторюють певні елементи декору того ж самого медведя у коридорі. Та повертаючись до нарядів Мартіші, треба відмітити, що Едвуд робила акцент на тому, що змінила тканину основних суконь для Мартіші. Якщо раніше це був джерсі, то тут головною тканиною став оксамит, який, як казала Едвуд, дуже гарно струмує. Він має певну щільність і доволі гарно виглядає на екрані. Але на відміну від своєї доньки Венсдей, Мартіша тут не задовільняється одним-двома образами. У цьому сезоні ми бачимо всю універсальність її гардеробу, будь то сукня, так звана сукня для кампанії, чи це буде образ гемплінгового наряду для табору Єрихон, чи просто розслаблений наряд, так званий Мартіша вдома. Тут було доволі багато можливостей виходу у світ Мартіші, тож художники по костюмах скористалися цією можливістю. І знову у другому сезоні вже з'являється Еніт. Вона із сім'ї вовків-перевертнів, і вони з Венсдей живуть в одній кімнаті. Коли ще на початку проєкту розроблялися костюми Венсдей та Еніт розроблялися у тандемі. Насправді в гардеробі Еніт, окрім кольорової гами, є дуже багато геометричних візерунків. У неї є картаті спідниці із квітковими принтами, її светри з доволі яскравою смужкою. Це була ідея того, щоб ці дівчата візуально були схожі, але якщо Венсдей була у монохромі, то кольори веселкові на Еніт грали у тих самих геометричних патернах. Ще на початку розробки цього проєкту у художнього відділу також була ідея в тому, щоб експериментувати з волоссям Еніт. Тому тут у неї з'являється доволі багато різнокольорових перук, які змінюються у кожній серії. А сам Тім Бертон казав, що хотів би, щоб було відчуття, ніби в плані свого стилю Еніт щотижня придумує щось сама, експериментує, але у неї нічого не спрацьовує. Але у той самий час для Колін Едвуд було важливо зберегти яскравість та насиченість кольорів. Вона не хотіла, щоб у когось було очікування дівочої пастельності.
Для художниці по костюмах також був важливий момент в плані гардеробу Еніт – фактурність її нарядів. Через те, що Еніт з сім'ї перевертнів, вона додала до її гардеробу пухнасті тканини. Вони м'які, але трохи шерстиністі. І це залишається також у другому сезоні. Також у другому сезоні розкриваються тонкі стосунки між Венсдей та Еніт, і їх дружба стає емоційним якорем всього сезону. Це, знову ж таки, відображається у їх гардеробі, у протилежності їх кольорів та фактур, що одночасно і дає історичний та емоційний зв'язок щодо їх життя. Персонажка Емми Майерс Еніт не знала, що таке мінімалізм у першому сезоні, а тут і взагалі, коли вона повертається, ставши ще й популярною в Інстаграмі, її стиль стає ще більш яскравіший, емоційніший, і він нам дає навіть певні відсилки до японського місцевого стилю дівчат цього віку. Багато речей купувалося у Нью-Йорку, у Брукліні, зокрема, і, як казала Колін Етвуд, це якраз було співвідношення стилю Нью-Йорку та Японії. А ще цікавий момент в тому, що тепер і у Еніт є уніформа, зшита на замовлення. Вона залишається фіолетовою, але тепер вона підкреслює її особистий стиль. Її образ стає ще більш впевненішим, вона більш емоційна та сповнена ентузіазмом. І як і у першому сезоні, так і тут вона залишається зіркою цього серіалу. У новому сезоні Венсдей з'являється новий директор Академії Невермор Баррі Дорт, якого грає Стів Бушемі. Актор разом із Тімом Бертоном співпрацювали над розробкою цього персонажа і дійшли висновку, що це буде відсилка до Едгара Аллана По, поета 19 століття, статуя якого, до речі, знаходиться на території Академії Невермор. Сам Бушемі розповідав, що коли він отримав свої вуса та перуку, він зрозумів, хто цей хлопець насправді. А ще він розповідав, що Тім Бертон подарував з власної колекції йому статуетку Едгара Аллана По. І тоді він подумав: Боже мій, він подарував мені одну із своїх речей. Але минула директорка Ларіса Вільямс, яку грає Гвендолін Крісті, знову з'являється у цьому сезоні. Як вона розповідала журналу Vogue у 2022 році, цей персонаж був найгламурнішим, яких вона коли-небудь грала, і вона казала, що на цьому кінопроєкті вона вперше відчула себе по-справжньому вродливою. Етвуд розповідала, що вона познайомилася із Крісті, коли знаходилася у Великобританії, і Крісті прийшла до неї, і у неї на стіні висів постер фільму Альфреда Хічкока «Птахи», де була зображена Типі Хедрен. Там були доволі такі вицвівші кольори фісташкових відтінків, і Едвуд казала Крісті, що просто не може викинути цей постер з голови, і їй здається, що сама директорка може бути відсилкою до персонажа фільму «Птахи». Це такий певний гламур старого Голлівуду, і зрештою вони вирішили, що, мабуть, навіть кравчиня у цієї директорки є десь, і шиє їй цей спеціальний
одяг, адже подібні представники приватних шкіл – це не просто люди, які знаходяться на своєму місці, і їм потрібно ходити на певні благодійні заходи, їм потрібно збирати кошти, продавати власну школу, і тому вони мають виглядати презентабельно. І, як казала Колін Ествуд, якраз у акторки і була можливість привнести свій власний стиль, адже вона вміє носити подібні речі, і коли вона з'являлася в кадрі, вона вміла завжди стати так, ніби це виглядало як спеціальна поза для каталогу. У другому сезоні втілення Ларіси Вімс також відображає її дотепність та відчуття стилю, ну і як у її попередниці у живому тілі. Але тепер її можуть бачити лише Венсдей та її мати Мартіша. Тим не менш, здається, вона доволі спокійно ставиться до свого нового стану, по крайній мірі, до певного моменту. Ми всі раді, коли отримуємо другий шанс, казала Гвендолін Крісті в одному з інтерв'ю. Також вона зауважувала, що для цього нового втілення вона доволі багато часу проводила із літніми людьми, які вже знаходяться на межі життя і смерті, а також вона багато розмірковувала про привидів взагалі, та, зокрема, про те, що значить відчуття, коли біля тебе привид. А також вона розповідала, що якщо в першому сезоні, створюючи образ персонажа, вона орієнтувалася на типі Хеден персонажку фільму «Птахи» Альфреда Хічкока, то тут вона орієнтувалася на персонажку Кім Новак з фільму «Запаморочення» того ж Альфреда Хічкока, жінку, що повернулася з мертвих. Відповідно, і зараз вона відповідає образу старої голлівудської старлетки, але тепер з чимось примарним. А також у новому сезоні Венсдей знов з'являється персонажка Мерілін Торнхіл, яку грає Крістіна Річі. Коли серіал вийшов, для людей мого покоління та трошки старше, це була справжня не те, що пасхалка, це був подарунок різдвяний просто, тому що Крістіна Річі грала ту саму маленьку Венсдей в екранізації 1991 року, а потім і в продовженні цієї франшизи. Уже для нас Крістіна Річі асоціюється з цією Венсдей, і а вже ж побачити її в ролі вчительки, а згодом і не тільки, було дуже важливо. Я не буду розповідати, ким стала ця маленька дівчинка, але у фільмі вона грає вчительку, яка займається рослинами, і тому квіткові та рослинні патерни з'являються у її гардеробі. Для Тіма Бертона було важливо, щоб у неї було яскраве руде волосся, яке дійсно дуже співпадало гарно із її гардеробом. А ще ключовим елементом її тодішнього гардеробу були червоні чоботи, які насправді були з самого початку червоними, але їх зробили потім ще щільніше, червонішими, їх розфарбовували фарбою більш яскравою, і це, а вже ж там ще була пасхалка, ці чоботи, але якщо ви, знову ж таки, не дивилися, повторю, я не буду розповідати про цю персонажку. У цьому сезоні вона має доволі трагічну роль, і про її гардероб тут нічого розповідати, але все ж таки було дуже приємно знов її побачити на екрані. А у останньому сезоні з'являється персонажка Гестер Фрамп, мати Мартіші та бабуся Венсдей, яка, як ми згодом дізнаємося, є доволі багатим магнатом, що стоїть за моргами Фрамп, і це
по суті, одна з небагатьох особистостей, кому посміхається Венздей та називає її бабусею. Як ми знаємо з попередніх екранізацій і ще з коміксів, там дійсно була бабуся, не дуже зрозуміло було, чия це мати, бо іноді десь вона була мати Мартіші, десь вона була мати Гомеса та Фестера, і взагалі вона була цією патлатою відьмою, яка займалася готуванням різних зіль. Вона була доволі другорядним персонажем, а тут вона доволі цікава, екстравагантна бабуся. Бабусю Фрамп у цьому серіалі грає британська актриса Джоанна Ламлі, ще відома за серіалом Absolutely Fabulous. І вона була першою у списку на цю роль. Коли вона її отримала, художній відділ почав розглядати гламурні фотографії періоду 50-х та 60-х років минулого століття, як розповідав Сазерленд. І, зокрема, її образ був сформований на основі образу советської левиці Дафни Гіннес, яка ще до того є і дизайнеркою. Але мені здається, що тут ще є трошки від нареченої Франкенштейна. Зокрема, можливо, зачіска. Коли розробляли її стиль, було зрозуміло, що вона та жінка, яка не шкодує грошей на власний вигляд, і вона одягається від кутюр, тому коли почали шукати речі для її гардеробу, їх шукали, зокрема, в Лондоні, і там знайшли доволі багато речей від нових японських дизайнерів. Як казала сама Ламлі, їй доводилося носити ці величезні перуки, іноді навіть одну на одній, і вдягатися у доволі тісні костюми, але це її влаштовувало. А сама Етвуд казала, що їй також було цікаво розробляти костюми для цього персонажа, і, зокрема, згадувала образ, коли бабуся Фрамп та Венздей йдуть на полювання, і, зокрема, цю куртку, у яку надягає Фрамп. Ця куртка була створена на основі куртки Скіапареллі 1930-х років, і тут кишені були розшиті срібними зливками, що говорить, напевно, дуже багато про цю персонажку, яка, можливо, могла зберігати кулі у цих розшитих сріблом кишенях і одночасно стріляти. Загалом її вбрання складалося із чорної палітри з невеликими вкрапленнями білого та сірого, але завжди ця бабуся виглядає на всі 100. Неочікуваним, але доволі яскравим подарунком стала ще одна акторка, а саме Леді Гага, яка грає померлу вчительку Розалін Ротвуд. Якось, отримавши пораду від бабусі, Венздей крокує до її могили, щоб зміцнити свій екстрасенсорний дар, і зустрічається з цим привидом. Для розробки сукні для Леді Гаги Етвуд знайшла тканину. Це був сірий французький вовняний креп, але тут диявол криється в деталях. Ця сукня була оздоблена шовком та пір'ям. Коли працювали над розробкою цієї героїні, Етвуд казала, що її смерть настала у 30-х роках минулого століття, і це вплинуло на вибір силуета сукні, а натомість ще вона хотіла, щоб образ птахів також був присутній у силуеті сукні Леді Гаги. Вона спочатку розглядала ескіз цієї сукні з гострими плечима, щоб вона виглядала наче птах, що склав крила, але через те, що відбувається у сцені, зрештою вирішили зробити її силует м'якшим, але пір'я залишили.
А щодо чоловічого гардеробу у сімейки Адамсів, то тут не так, щоб і було багато що сказати. В екранізації 91-го року Рут Мейерс розробила доволі екстравагантний гардероб для Гомеса, якого грав Рауль Хулія. І тоді він був, напевно, найяскравішим персонажем всієї сімейки. Він поєднував візерунки та фактури. У нього були доволі ексцентричні костюми, мантії, тоніки. Але тут він доволі врівноважений персонаж для Гомеса цього серіалу. Його смугастий костюм був розроблений з нуля, але зрештою смужки залишаються. Так само смужки залишаються і на його синові, на Пакслі. Едвард повторює його светер, який у цьому сезоні поєднується із піджаком в іншу смужку, які доповнюють одна одну, доволі неочікувано, але все ж таки це грає. Отже, я сподіваюся, що вам було цікаво згадати щось про сімейку Адамсів, дізнатися щось нове. І якщо ви не дивилися цей серіал, зрештою, можливо, ви його подивитесь і звернете увагу на їх костюми. А я дякую, що залишалися зі мною. Буду рада наступній зустрічі на наступному тижні. Дякую, що залишаєтесь, підписуєтеся та слухаєте. Наступного разу роздивимося щось цікавеньке. Бувайте!